Насправді я хотів би, щоб це не було в рамках церкви, а було в рамках такої спільної молитви. Я хотів би побажати нам всім, щоб ця зброя, ці танки, які зараз стоять на площі, як найшвидше настали ті часи, коли ці танки, ця зброя була використовувана тільки на парадах, та щоб на них гралися діти. Ось і все. І закінчуємо ми молитвою за Україну. Я прошу встати та приєднатися до нас. Цей проєкт, це буде просто ні на що не схоже, ви такого ніколи не бачили, не чули. Це буде і театр, це буде і терапія, це буде і концерт. Це буде 22 грудня, буде називатися «Welcome to рабство». Запрошуємо вас до рабства. Таке провокаційна назва. Я думаю, що я буду дуже радий вас бачити всіх. І ніхто не піде з цього власне, перформансу, да, таким, яким він прийде на цей перформанс, це я вам гарантую точно. На все добре, гарного вам свята. Дякую.